стало питання прозорості саме процедури отримання посвідчення водія. Насамперед усіх цікавить питання, як складаються іспити теоретичні і практичні для отримання права керування транспортними засобами. Проаналізувавши всі потреби суспільства в цьому напрямку, головний сервісний центр розробив пілотний проєкт, який вчора стартував у сервісних центрах МВС Полтавщини. В чому полягає цей проєкт? Від учора на території Полтавської області створено три великих хаба по прийняттю теоретичних і практичних іспитів у кандидатів у водії. Мета існування цих центрів – зробити процедуру складання іспитів максимально прозорою. Що це означає? Що ніхто не може втрутитися в саму процедуру складання іспитів. Девіз цього проєкту таковий – якщо ти знаєш, ти складаєш, якщо ти не знаєш, тобі ніхто і нічим не допоможе. Хаби створені з тією метою, щоб максимально технічно усунути будь-яку ймовірну можливість втрутитися в процес складання іспиту. До вчорашнього дня на території Полтавської області теоретичний або практичний іспит кандидати у водії могли здати в будь-якому з 8 існуючих у нас територіальних сервісних центрів МВС. Від учора іспити приймаються лише в територіальному сервісному центрі номер 5341, який розміщується в селі Росошинці по вулиці Кременчуцькій, 2В, територіальному сервісному центрі 5342 за адресою місто Кременчук, вулиця Покровська, 14, це нове, наша нова локація, яка відкрилася лише вчора у приміщенні Кременчуцького ЦНАПу, і у територіальному сервісному центрі номер 5343 в місті Лубни на проспекті Володимирському, 178Б. Наразі не йдеться про скорочення інших 5 територіальних сервісних центрів МВС. Вони залишаються працювати в штатному режимі, але на момент експерименту в них припинено прийняття практичних і теоретичних іспитів. Разом з тим вони надають послуги і далі з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Також у цих центрах можна обміняти вже наявне посвідчення водія, отримати міжнародне посвідчення водія. Що ж змінилося в самій процедурі? У новостворених локаціях, які, по суті, пройшли технічне вдосконалення, створено або оновлено класи для прийняття теоретичних іспитів. Насамперед, що цікаве в цих класах, це те, що вони оснащені мінімум 4 фронтальними камерами, які ведуть повністю аудіо- і відеозапис процесу складання іспиту кандидатом у водії. Камери розміщені так, що в класі не існує сліпих зон, неможливо наявність сторонніх осіб, які би могли втрутитися в процес складання іспиту. Разом з цим, під час проведення іспиту камери фіксують обличчя особи, ідентифікуючи її, хто саме складає іспит, екран монітору комп'ютеру, на якому приймається теоретичний іспит, рухи рук особи, яка складає іспит, і також повністю фіксують дії нашого екзаменатора, який приймає цей практичний іспит. Крім того, техніка комп'ютерна, на якій ведеться прийом цього теоретичного іспиту, вона оснащена спеціальним програмним забезпеченням, яке унеможливлює стороннє втручання і віддалений доступ до відповідно цієї техніки і будь-який несанкціонований доступ до самої програми, в якій ведеться складання іспитів. У разі будь-якої спроби втрутитися в роботу цієї програми, одразу відбувається сигнал, який приймає головний сервісний центр МВС. Що стосується приймання практичного іспиту, то від учора наші сервісні центри у процес прийняття практичних іспитів долучили нові транспортні засоби, які упродовж останніх декількох місяців ми змогли закупити за допомогою дотацій з місцевих бюджетів. І ці транспортні засоби також оснащені засобами аудіо- і відеозапису. Під час прийняття іспиту з практичного значу, практичного керування транспортними засобами
ці засоби фіксації безпосередньо фіксують руки, рук і ніг особи, яка складає іспит, а також рухи осіб, які знаходяться в салоні автомобіля, тобто це екзаменатор сервісного центру МВС, та у разі наявності, бо законодавство дозволяє бути присутнім разом на іспиті спеціаліста з навчального закладу, де навчався кандидат у водії. Відповідно, ці особи втрутитися в керування транспортним засобом під час складання практичного іспиту також не можуть, тому що будь-які ці дії будуть зафіксовані на камерах. Всі записи процесу складання іспитів упродовж однієї ж доби відгружаються автоматично з засобів відео-аудіофіксації у відповідне середовище, де воно перевіряється працівниками головного сервісного центру МВС. Для чого це зроблено? Це зроблено не для того, щоб залякати кандидатів у водії, а для того, щоб забезпечити максимально прозорий процес, уникнути будь-яких спроб втручатися і допомагати кандидатам у водії, а також кандидати у водії отримують можливість оскаржити у будь-який момент результат свого іспиту, якщо вони з ним не згодні. Упродовж 30 днів після складання іспиту вони можуть на письмовий запит отримати відео з процесу складання свого іспиту та в установленому порядку оскаржити сам результат екзамену. Також хочу сказати, що працівники сервісних центрів області доклали багато зусиль, щоб процес став максимально комфортним для людей. Також від учора тепер на теоретичний і на практичний іспит можна записатися як за допомогою візиту до сервісного центру і взяти талончик електронної черги безпосередньо у нас в терміналі, або ж скористатися онлайн-записом. До цього часу записатися на практичний іспит за допомогою онлайн-запису було неможливо.